Дозвольте, я представлю Наталія Гіболенко, начальник відділу еколого-просвітньої роботи нашого Миколаївського зоопарку. Доброго ранку, дякую, що таку погоду завітали до нас. Отож, 27 лютого щорічно в світі відзначається Міжнародний день білого ведмедя для того, щоб привернути увагу суспільства до необхідності їх охорони. Так, розкажіть нам, будь ласка, зараз оскільки ще їх і що зараз відбувається з популяцією полярних ведмедів і чи відомо їх точну кількість от на планеті? Як це відбувається? Розкажіть нам, вам слово. На сьогоднішній день популяція білого медведя дуже різко знизилася. Осталось їх где-то около 20-25 тисяч. Це зв'язано з таянням ледників, з глобальним потеплінням і з інтенсивним добуванням нефті на севері, в Арктиці, которая очень сильно загрязняет окружающую среду. Вот поэтому наших вообще популяция белых медведей очень сильно пострадала из-за этого. В нашем зоопарке проживает целая семья белых медведей. Зовут их Зефирка, Нанук. И 8 декабря уже родился у них малыш, вот, которого Зефирка очень хорошо воспитывает. Она очень хорошая мамочка. Вот. И сейчас, к этому дню, мы провозгласили акцию к Дню полярного медведя. Вот, мы принимаем в дар игрушки для них. Игрушки должны быть большие, с очень прочного пластика. Это буи, канистры, бочки, швартовые кранцы, мячи специальные для крупных животных из пластика. Вот. И все это мы будем давать играть нашим животным. Они это очень любят, очень хорошо реагируют на это. Ждут этого, вот, поэтому мы ждем таких вот подарков для наших мишек. У вас все видео уже им даровали минулого року теж іграшки, да, и вот ялинки. Эти игрушки присылают их опекуны, их, точнее, Нанука, крестные мамы из Чехии. Вот, они собирают такую вот большую посылку все вместе, туда складывают эти игрушки, немножко сладостей, вот, и все это высылают. Тобто полярні ведмедики люблять солодощі, ну, а що це за солодощі? Бо замовлення це не цукерки, які ми їмо, правильно? Ну, это специальные такие сладости, которые выпускаются для собачек, вот, для животных. Угу. Да, от трошки про популяцію саме ну, от в нашій Україні. Де ще можна, окрім Миколаєва, на них подивитися? Чи є взагалі десь, окрім Миколаєва, ще ведмеді такі? Ну, от пара білих медведів содержиться тільки в Миколаївському зоопарку. Є ще мішка в Харківському зоопарку, але зараз він закрит на реконструкцію, тому побачити білих медведів ви можете тільки в Миколаєві, в Миколаївському зоопарку. То тільки в Миколаєві вже три червонокнижних медведики. Давайте трошки поговоримо ще про от харчування їх. От я, ну, багато часто буває, що люди приходять до зоопарків, їх годують. Як це впливає на тварин, от саме на них? Чи можна взагалі так робити? Ну, зараз мішок будет покормить очень сложно, потому что мы предприняли для этого все возможные меры предосторожности. Ну, есть такие умельцы, так, что все равно может подкинуть. Ну, конечно, это очень плохо влияет на пищеварение, потому что у мишек есть специальный рацион, туда входит рыба, мясо, овсянка, немножко овощей и фруктов. Все это составляет приблизительно где-то около 10-12 килограмм еды в день. Вот, и все лишнее, это очень плохо влияет на их здоровье. У них начинаются и расстройства пищеварения, и потом длительное лечение, которое совершенно им не идет на пользу. Тобто не ризикуйте здоров'ям тварини. Та. Нет. Бо хочеться так от просто подивитися, як воно буде реагувати, а потім тваринка буде хворіти. Трошки... Я ще щодо акції, що саме сьогодні, 27 лютого, о 12:00, ви будете вручати ці подарунки ведмедю. Розкажіть більш детально, як це буде відбуватися. Я знаю, що інші іграшки ви малечі залишите, коли буде перша прогулянка. А коли вже планується, щоб от вийшли у світ перша прогулянка малечі і мами Зефірки, от коли планується? Ну, в природе мама выводит своих медвежат сама, а из берлоги выводит в 3 месяца. Вот. Нашему малышу 8 марта исполняется 3 месяца. И Зефирка уже потихонечку начала выводить его, показывать, ну, не в общем вольер, потому что она содержится в закрытой берлоге, а в тот отсек, где ее кормят. Она уже выходит с медвежонком, она уже показала его несколько раз сотрудникам кипром зоопарка. Вот. Она уже начала знакомить его с окружающим миром. Так что будем надеяться, что в марте
уже к началу сезону она выведет его. Клас, це круто, так. Можна прийти подивитися. Да. Будемо сподіватися, да, що будемо мати відео потім згодом обов'язково цієї першої прогулянки, тому що ну, такий момент доволі цікавий, варто на що подивитися. Отож, сьогодні о 12, да, безкоштовно можна прийти до зоопарку? Ні, безплатно може прийти тільки даритель, той, хто дарує. Тот, хто подарить іграшку для медведя, звісно ж, може зайти і подивитися, як її вручають, як животне грає ціні. Угу. Це круто. Отже, йдемо... А якщо з такими ведмедиками заходити, це пройде чи ні? Чи це треба буде його віддати мішки? Нет, такое мы даже не дадим мишке, потому что... У нас будут свои. У нас свои полярные ведмедики. Отже, сьогодні о 12 можна прийти, завітати, подарувати іграшку, пройти безкоштовно, подивитися, як ведмедики будуть про це гратись. Так, да, але якщо іграшка буде відповідати вот тим параметрам... Якщо пройде кастинг такий, так. Ну, вона має бути велика і з плотного пластика, так. Да. Так, да, ну от ви бачили у відео, да. Можна було побачити у відео, які можна іграшки давати і взагалі, що йому можна. А на маленького можна буде подивитися вже, ну, можливо, в березні. Ось на 8 березня можна купувати своїм дівчатам і замість от не живого, а подарувати от таку красу, от подивитися на живого, як воно в природі все відбувається. Я думаю, це кращий подарунок, просто цікавий подарунок. Ну от дійсно ще саме 27 лютого відбуваються просвітницькі заходи, публічні акції. От я б хотіла, щоб ви теж якось сказали декілька слів, так, цей день, яким чином ми маємо долучатися до охорони білих ведмедів, тому що начебто день міжнародний, та акція міжнародна, але ведмеді у нас і не живуть. Скажімо так, от декілька ваших таких просвітницьких слів до дня міжнародного дня, нагадаю, полярного білого ведмедя. Ну, действительно, у нас в нашей стране медведи белые не живут, но они живут в нашем зоопарке, в нашем городе, вот, и наши мишки, они входят в программу европейскую по сохранению численности этого животного, и, ну, так непосредственно мы не можем, да, повлиять никак на. Так. Мы можем mm-hmm. только действительно вот присоединиться к этой акции и нашего мишку чем-то порадовать. А ще до вас запитання від наших телеглядачів, а білі ведмеді зимою теж сплять? Ну, ось так. Ну, белые мишки не спят, ложатся в спячку только медведица, самка, которая готовится к родам, вот, и она за несколько месяцев строит берлогу и залегает в спячку. Вот, это очень большая редкость, когда самец ложится в спячку, вот, в основном самки перед рождением детенышей. Ми зрозуміли. Цікаво, так. Щиро вам дякуємо. Дякуємо, що завітали. Отож, шановні телеглядачі, у вас є змога сьогодні долучитися, зробити подарунок, тому що наш Миколаївський зоопарк єдиний на всій території України, в якому ми можемо побачити білих ведмедів. Я думаю, цим варто пишатися. Дякуємо, що доглядаєте за ними, за їх життям, за їх харчуванням. Нагадаю, що в нашій ранковій студії була гостя Наталія Гіболенко, начальник відділу еколого просвітньої роботи. Дякуємо вам.